Всем привет, с вами Хэл, и в этом ролике я проверю 3 мифа. Ну что, погнали! Так, я уже нахожусь на карте Big House, давайте же полетим на этих самолетах. Не улететь дуже довго, пожелайте мне удачи, но я погнал! Если зайти на бейс 01 и поставить вокруг скелета свечи и подождать, то придет страшная курица. Я уже зашел на карту бейс 01 и давай даже построим цей тотем. Наконец-то я достроил, осталось только ждать. Ладно, давайте подивимся назад. Ладно, я уже буду повертаться назад и... Нет! Бах, якщо бути руками і включити анімацію, потім виключити, то будемо бути без рук. Так, я вже на карті, нажимаємо кнопочку стрільби і включаємо анімацію. І да, реально ми б'ємо без анімації. Пішла наша перевірка к концу. Якщо хочете попасти в следующу перевірку міфів, то вступайте в мій телеграм-канал, ссылка в описании. Ну а с вами був я, Хел 15К. Всім спасибо, всім пока.